Спецефір програми «Сьогодні головне» в студії Аліна Клименко. 25 жовтня 2020 року в Україні пройшли місцеві вибори. Рік тому ми з вами вибирали депутатів місцевих рад. Як вони працювали, саме депутати Чернігівської місцевої міської ради, протягом першого року своєї роботи? Сьогодні ми і дізнаємося, що вдалося, а що, можливо, і не вдалося. Сьогодні ми запитаємо про це у керівників та представників партії, фракцій, точніше, політичних партій, представлених в міській раді. Ми будемо вас по за алфавітним порядком представляти. Тож починаємо з вас, пані Марино. Марина Райко, депутатка Чернігівської міської ради, партія «Європейська солідарність». Пані Марина є керівницею фракції. Віктор Бистров, депутат Чернігівської міської ради, партія «Наш край». Далі, Віталій Голець, депутат міськради, партія «Опозиційна платформа «За життя». Андрій Дерзимля, представник партії «Рідний дім», пан Андрій також є керівником фракції. І Олена Стрілець, депутатка Чернігівської міської ради, обиралася від партії «Слуга народу». Ми вас усіх сьогодні вітаємо в цій студії. Дякую. Ми працюємо наживо, і це я говорю для вас, шановні глядачі. Ви можете також доєднуватися до нашого ефіру. Телефон студії 67 87 33, код міста 0462. Якщо ви хочете особисто поставити питання, дзвоніть. Або ж пишіть нам на Viber та Telegram за номером 093 23 00123. Ми будемо протягом ефіру зачитувати все, що ви напишете. Єдине, що просимо, дзвонити в цю студію у другій частині нашої програми після десь 20-ї хвилини, тому що спочатку ми будемо слухати виступи наших учасників. Зараз пропонуємо вам коротку інформацію про те, з чого складається Чернігівська міська рада і з яких основних комісій. Будь ласка. Чернігівська міська рада. 42 депутати, 5 фракцій. Найбільша «Рідний дім» налічує 26 депутатів, голова фракції Андрій Дерезимля. По 4 депутати мають фракції таких партій. «Європейська солідарність», голова фракції Марина Рейко, «Слуга народу», фракцію очолює Максим Черненок, «Наш край», керівник фракції Олександр Луценко, «Опозиційна платформа «За життя», фракцію очолює Віктор Сехін. У міській раді 6 постійних комісій з питань соціально-економічного розвитку, підприємництва, туризму та інвестиційної діяльності очолює Олександр Луценко, фракція партії «Наш край». З питань архітектури, будівництва та регулювання земельних відносин очолює В'ячеслав Летута, фракція «Рідний дім». З питань житлово-комунального господарства, транспорту і зв'язку та енергозбереження голова Віталій Гриць, фракція «Рідний дім». З питань комунальної власності, бюджету та фінансів голова Руслан Волок, представник фракції «Рідний дім». З питань освіти, медицини, соціального захисту, культури, молодіжної політики та спорту очолює Василь Білогура, «Рідний дім». З питань регламенту, законності, прав і свобод громадян та запобігання корупції очолює Наталія Хольченкова, також представниця фракції «Рідний дім». Тобто 5 із 6 комісій очолюють представники фракції «Рідний дім». Одну – представник фракції «Наш край». Тепер, панове, ви матимете по 2 хвилини для того, щоб виступити, розказати, чим займалася фракція цей рік. Ми будемо рухатися, як я і сказала, в алфавітному порядку. Тож, починаємо з вас, пані Марино. Фракція партії «Європейська солідарність». 4 депутати. У вас є 2 хвилини розказати. Будь ласка. Доброго дня, глядачі. Ви знаєте, я хочу сказати, що фракція «Європейська солідарність», хоч нас і 4, спрацювала як 44 депутати. В опозиції працювати складно, проте це дає більше поле для діяльності насправді. І ти більш творчо підходиш до будь-яких питань, які, з якими приходять до тебе виборці. У нас, я можу розділити взагалі діяльність фракції на два таких блоки. Перше – це, скажімо так, побутові питання, з якими до нас зверталися виборці. І друге – це глобальні питання, які ми намагалися втілити на сесіях Чернігівської міської ради. Я думаю, що я все ж таки почну з глобальних, і таке основне велике питання, яким ми займаємося фракційно. І дякую своїм депутатам, і Бережному Віктору, і Соломасі Ірині, і Ігорю Мандровному за те, що допомагають мені. Тобто я не сама в цій справі. Я займаюся зараз чим? Ми подали проєкт рішення на останню сесію про діяльність комунальних підприємств. Насправді,
проаналізувавши дані, які є, можу сказати, що лише одне з комунальних підприємств, які є в місті Чернігові, прибуткове не номінально, а реально – це будинок книги. Інші, якщо й декларують якісь здобутки, там, ну, при, наприклад, там, як паркування та ринок. Тобто воно номінально не збиткове, проте додатково фінансується Чернігівською міською радою щороку там, на матеріально-технічні засоби чи на поповнення статутного капіталу. Виходить, ну, ось, наприклад, по парковці і ринку, виходить, що за 3 роки півмільйона збитків з цього підприємства. Я подивилася законодавство, подивилася бюджетний кодекс, господарський кодекс, і виходить, що окрім того, що комунальні підприємства мають сплачувати податок на прибуток, вони ще мають сплачувати до бюджету міської ради частину, відсоток від свого прибутку. Тобто ми, як засновники цих комунальних підприємств, громади міста Чернігова є засновниками комунальних підприємств, ми маємо отримувати прибутки, тобто це аналогічно з будь-яким іншим підприємством, не комунальним. От. Проте виходить так, що щороку, з року в рік наші комунальні підприємства сплачують 0%. Я запропонувала збільшити цей відсоток у підприємствах, які не займаються тарифами. Час завершено. Я вам дякую за виступ. Далі ми почуємо Віктора Бистрова, представника фракції «Наш край». Пане Вікторе, у вас також буде зараз 2 хвилини на виступ. Що вдалося зробити за рік 4 також депутатам від фракції? Добрий вечір. Я хотів би сказати, що в минулому скликанні нас було 12, і ми приймали багато програм і мали великий вплив на Чернігівську міську раду. Зараз є монобільшість рідного дому, тому працювати набагато складніше. Але, незважаючи на це, ці наші програми, наші ініціативи, вони перейшли в це скликання. Це у нас рік коронавірусний, дуже тяжкий, але продовжуються муніципальні виплати при народженні дитини. В нас не вистачає коштів в бюджеті, але ми змогли вже цього року прийняти програму розвитку охорони здоров'я, закладів охорони здоров'я, десь підтримати освіту, недостатньо, але підтримати. І є надія, що бюджет наступного року, він буде краще, ніж попередній, тому що цей рік він був, ну, дуже складний для всіх. Ми постійно подаємо звернення, звертаємося до Верховної Ради, до Президента, до міської ради, що не бажано зараз піднімати тарифи. Ми зараз знаємо ціну на газ, але ми не хочемо, щоб ця ціна на газ вже цього року була в тарифах на тепло у наших громадян. Тому що більшість мешканців нашого міста, вони задоволені, як воно змінюється. Парки, сквери, фонтани. Але матеріально вони не отримують те, що вони заслуговують. І тому ці тарифи, вони зараз, це буде важкий тягар. І також ми повинні розуміти, що знову зараз червона зона, красна зона. Да? І ми повинні і докладати, і докладаємо всіх зусиль, щоб все ж таки більше надходило коштів в охорону здоров'я і більше надходило коштів в освіту. І в культуру, і спорт це теж зрозуміло. А можна трошки конкретніше? Про конкретніше. Про освіту, наприклад. Наше завдання, щоб освіта, навіть дистанційно, щоб наші діти отримали якісну освіту. Наше завдання по охороні здоров'я, щоб ми не шукали кисень, коли в нас червона зона, а щоб цим киснем наші заклади були забезпечені протягом року, щоб ми до цього підготувалися. Які кроки депутати роблять в цьому напрямку? В цьому напрямку ми приймаємо рішення і ми виділяємо кошти. Тобто я як член бюджетної комісії, у нас є голова комісії по підприємництву. Тобто ми повинні розуміти, що з одного боку треба захистити бізнес, не допустити збільшення податків на землю, на місцеві податки. З іншого боку цих коштів повинно вистачити для того, щоб забезпечити всіх наших бюджетників. Дякую вам. Віталій Голець, наступні 2 хвилини будуть ваші. І також поясніть, будь ласка, чим займалася фракція цей рік, що вдалося зробити опозиційній платформі «За життя»? Доброго вечора. Звичайно, що більшість виборців обрали іншу партію, а не нашу. Тому ми в меншості. І не все те, що ми обіцяли в своїй передвиборчій програмі, ми можемо реалізувати. Що вдалося? Але вдалося нам, по-перше, це зберегти пам'ятники частково воїнам Великої Вітчизняної війни, тим, хто звільняв Чернігів від нацистів. Дещо нам вдається зупинити таку непродуману забудову житловими будинками у придворових територій. Є ще також проекти в нас по відродженню культурних традицій, над якими ми працюємо і реалізовуємо. Крім того, багато в чому ми виступаємо за те, щоб тарифна політика до недавнього часу залежала від
дій уряду. І ще в січні-лютому минулого цього року ми зверталися не тільки до Верховної Ради, до міської ради, і до інших представницьких і органів з тим, що така політика призведе до тарифного колапсу, що ми зараз практично і відчуваємо. На жаль, уряд Шмигаля, ну він не є професійним, і ті корупційні схеми в тарифоутворенні, які були при уряді Порошенка, вони збережені, продовжуються. На жаль, Україна не отримує, не видобуває газ в достатній кількості і змушена його закуповувати в інших країн. І от ми постійно над цим працюємо, боремося за те, щоб тарифи не підвищувалися. Яким чином? Давайте конкретніше говорити. По-перше, ми виступили із проєктом мораторію на підвищення тарифів. Він, на жаль, не був підтриманий більшістю депутатів. Але вони залежать від газу. Газ, він, тарифи залежать від газу. Газ, ціну на газ встановлює НКРЕКП. Яким чином можна вплинути? Ну, поясніть просто нашим глядачам. Це дуже просто. Газ можна закуповувати у тих, хто його добуває. І по ціні не там, $500, а по ціні $175. Це пропонували наші лідери ще в минулому році. Крім того, є законопроект на наших лідерів Юрія Бойка і інших, де передбачається, щоб газ, який видобувається в Україні, направити на потреби жителів України, на виборців. І на завершення саме цього питання вже на місцевому рівні, як можна вплинути на те, щоб не зростали тарифи? От ви особисто, як депутат, що можете зробити? Ми можемо не підвищувати тарифи, компенсувати з бюджету, що пропонує зараз уряд. На жаль, це зовсім не популярний крок, до якого вдався уряд і президент, щоб пояснити свою бездіяльність, коли влітку не було закуплено на шахтах вугілля і газ не закачено. Будемо рухатися далі і поговоримо про найчисельнішу, як вже сказали, фракцію у Чернігівській міській раді, рідний дім, 26 депутатів представлено в міській раді. Пане Андрію, що вдалося зробити депутатам фракції? Будь ласка, у вас також є 2 хвилини. В першу чергу хочу вкотре подякувати виборцям за ту колосальну підтримку політичної партії «Рідний дім» на виборах і Чернігівської міської ради, обласну раду, на виборах міського голови. Ми в першу чергу декларували, коли йшли на вибори, і було таке бачення, щоб підтримати той курс, який започаткував міський голова, динамічний, швидкий, якісний курс змін Чернігова. Тому і ми рухаємося в цьому напрямку. В зв'язку з тим, що вибори відбувалися в листопаді, була перша сесія, в кінці грудня ми прийняли основний фінансовий документ, це міський бюджет. І вже ми подальшому працювали над збалансованим розподілом цього бюджету. І кожен депутат відпрацьовував це в комісіях, в постійних комісіях, безумовно, приймає участь і в інших тимчасових комісіях. Те, що вдалося, ну, на мій погляд, в зв'язку з ситуацією епідемічною, велика лева частина коштів була направлена на управління охорони здоров'я, це приблизно 50 мільйонів. Подальшому, безумовно, є велика нагальна кількість проблем міста. І тому важко сконцентруватися на одному напрямку, тому і депутати, міський голова спільно з управліннями так збалансовано, розмірковано підходить до витрат у бюджету. І ну, я переконаний, що ті зміни, які відбуваються, кожен мешканець бачить, це і термомодернізація шкіл, лікарень, це ці ж туалети в школах, на яких було виділено 19 мільйонів, це побудова скейт-парків, побудова дитячих спортивних майданчиків. Безумовно, родзинкою в цьому році стала частина реконструкції парку імені Коцюбинського, ну і інші такі вдалі проекти, які реалізовуються. Кожен депутат фракції «Рідний дім» веде особистий прийом громадян, висвітлюється на сторінки в соцмережах, зроблено майже 180 депутатських запитів, тобто робота триває і плануємо продовжити такий якісний підхід. Дякуємо.
Блок виступів буде завершувати Олена Стрілець, представниця фракції партії «Слуга народу». Нагадаю, від цієї партії до міської ради також увійшло 4 депутати, як і від інших партій, окрім «Рідний дім». Будь ласка, у вас також є 2 хвилини для виступу. Доброго дня. А як вже сказала, наша фракція «Слуга народу» в Чернігівській міській раді складається з 4 депутатів. Станом на сьогодні кількість не складне змінювалася, ми стабільно і безконфліктно працюємо. Члени фракції беруть активну участь у сесіях, в роботі постійних комісій міської ради, і якраз члени нашої фракції представлені в 4 комісіях. Ми працюємо за різними напрямками, в принципі, хоча ми були найменш публічною, мабуть, фракцією в Чернігівській міській раді в цьому році, але нам є про що прозвітувати. Зокрема, для забезпечення раціонального, ефективного і прозорого механізму використання комунального майна землі, наші депутати постійно аналізують ті зауваження, які йдуть від наших колег, які висловлює громадськість, і потім ми свої пропозиції напрацьовані виносимо під час роботи постійних комісій. Зокрема, за підсумками роботи за останній місяць, наша фракція готує пропозицію щодо використання такого механізму контролю, як наглядові ради при комунальних підприємствах. Наскільки ми, як пілотний проєкт, по тим підприємствам, до яких найбільше зауважень. Законодавство передбачає таку можливість. До яких, якщо можете озвучити? До яких саме підприємств? Найбільше зауважень я чула на своїй профільній комісії бюджетні – це «Зеленбуд» і паркування та ринок. Тобто, в принципі, комунальні підприємства є доволі непрозорим механізмом роботи. І для того, щоб підвищити прозорість, підзвітність, а також для того, щоб підвищити рівень довіри громадян до органів місцевого самоврядування, ми вважаємо, що такий проєкт, він був би ефективним. Це перше. Також наші депутати в тісній співпраці з обласною радою, з обласною державною адміністрацією, ми постійно моніторимо можливості для залучення додаткових коштів до бюджету громади нашого міста. Зокрема, завдяки співпраці з народними депутатами за цей рік нам вдалося залучити близько 5 мільйонів гривень з субвенції державної на соціально-економічний розвиток окремих територій. Також мова йде про… Куди саме пішли гроші, трошки конкретніше? В принципі, воно точково було. По більшій частині це були на лікарні, на закупівлю якихось необхідних апаратури, потім на школи, дитсадки тощо. Це вже часом воно закінчилося. Час завершиться. Якщо є думка, можете її зараз завершити? Я просто стосовно додаткових коштів, я особисто ініціювала звернення, подавала запит на сесії стосовно субвенції з державного бюджету, яка передбачає виділення коштів на громаду для створення притулків для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Я особливо звертала увагу на те, що кілька громад нашої області вже скористалися такою можливістю, яка була ініційована Оленою Зеленською, і вже отримали, здається, 2,4 мільйони гривень на свою громаду на облаштування таких притулків. Дякуємо. Ми почули усі ваші відповіді, як і наші глядачі. Ми будемо переходити до наступної частини програми. І сьогодні хочемо сказати, що наша знімальна група виїхала у різні частини міста. Ми побували у 5 мікрорайонах. Що хвилює жителів Шерстянки, Подусівки, Масанів, Ремзаводу, а також району Рокосовського? Кожен з вас зараз почує проблематику, яку окреслили самі люди, і матимете також по 2 хвилини, аби відповісти, як можна вирішити те, про що ви почуєте. Частину розпочинає у нас пан Віктор. Будемо, знову ж таки, нагадую, рухаємося по черзі. Будемо зміщуватися на одного. Свою проблему озвучать зараз жителі Масанів. Давайте послухаємо. Парковочні місця, звісно. Для автомобілів це, я думаю, це больна тема для... Для любого мікрорайону. Нічого не хотіла міняти. На мікрорайоні дуже подобається. Школа б не помішала. Та щоб маршрутки ввечері йшли сюди в пізніший час, бо добратися після 9-ї години вже нема чим. А так все добре в нас є. Пане Вікторе, ви почули, так? Зараз окреслили 3 проблеми. Паркувальні місця, школа, ще одна на Масанах, а також... Так, те, як ходить зараз транспорт, людей це не влаштовує. Як можна вирішити ці питання? Школу можна вирішити або за допомогою держави, це ж, знову ж таки, якісь субвенції. Тому що ті розцінки, які зараз є в місті Чернігові, коли дитячий садок будується за 200 мільйонів гривень, школа буде коштувати якісь космічні кошти, які міський бюджет, самотужки, він не подужує. Якщо це буде якась державна програма, можливо, це раз. І друга – це якщо буде комплексна забудова мікрорайону. Тобто, якщо не буде точково будуватись 9-поверхівки, без парковок, як люди кажуть,
І буде зобов'язання у інвестора, що інвестор будує мікрорайон, багато будинків, десятки тисяч житла. І за рахунок цього він будує школу. Так робить Київ. Зараз ми бачимо, що там будуються будинки. Ми бачимо це. Зараз забудовується мікрорайон. Чи планується там школа? Все ж таки. Станом на сьогодні школа не планується, так як немає комплексної забудови цього мікрорайону. Будь-який спальний мікрорайон і Масани в тому числі, він дуже гарний, але залишаються проблеми парки, зелені зони, парковки, дитячий садок, школа. Дитячий садок, ви знаєте, побудовано, це частково зняло проблему, тому що будинків все більше і більше. Тролейбус ходить, частково зняло проблему по транспорту. По маршруткам проблема вирішується досить легко, якщо буде прозорий конкурс, і підприємці будуть змагатися, хто буде їздити в Масани, і потім з Масанів розвозити людей по місту. Що заважає зробити конкурс і налагодити роботу? Нічого. В умовах коронавірусу ми знаємо, що заважає, що по законодавству в той самій червоній зоні, якщо вони взагалі їздять ці маршрутки, то бажано, щоб люди знаходились тільки по сидячим містам. Так. Але нічого не заважає розробити нормальну транспортну модель забезпечити. Вона вже розроблена. Вона розроблена, але ж вона не діє. Тобто в нас немає автобусів. Що треба для того, щоб почала діяти? Я ж сказав, конкурс. Конкурс? Конкурс, прозорий конкурс, на який можуть зайти як місцеві підприємці, так і підприємці українські. І змагатися. Якщо підприємців немає, тоді у нас є комунальне підприємство Чернігівське тролейбусне управління, яке теж має свої маршрутки. Дякуємо вам. Час завершено. Переходимо далі. Пане, підказують мені, що ми не договорили про паркувальні місця. Давайте все ж таки коротко. Чи можливо це зробити, якщо, наприклад, це не буде забудовник зараз там великі парковки робити? Вже були і зроблені певні дома з достатньою кількістю паркувальних місць, будинка. Якщо це забезпечено технічними умовами для побудови цієї будинку. Тобто воно повинно забезпечити надземне паркування. А для тих будинків, які вже є, для тих вже будинків, які теж є, бажано мати окремі автостоянки великі, так? І бажано нанести нормальну дорожню розмітку, щоб люди розуміли, де можна паркуватися, де не можна паркуватися. Так, Це можна зробити дуже швидко, але ми ж можемо задати питання. Який стратегічний план роботи Чернігівської міської ради? От не по фракціям, а взагалі міста. От яка стратегія розвитку міста? Її немає. Почули, дякуємо, пане Віталію. Для вас проблему озвучать жителі Ремзаводу. Давайте слухати. Подивіться, що на остановках твориться. Як можна вийти з тролейбуса, ноги підкашуються, спотикаються люди, все. На обласній – те ж саме. Люди з костилями, з колясками. Одне питання буде до вас. Зупинки. От що можете сказати? Я так зрозуміла, що зупинка в неналежному стані. Люди можуть там десь впасти через те, що, можливо, десь не так лежить. На там жаль, якісь... можна поясніть, сказати, як що, можна вирішити що проблему, це питання ефективності житлово-комунального господарства, комунального підприємства КТП 2528, керівник якого є депутатами з фракції «Рідний дім». Звичайно, що правляча влада, будуючи оці зупинки, які, м'яко кажучи, не захищають ні від вітру, ні від дощу, ні від жари влітку, вони не зовсім є тими, які мають бути для того, щоб надавати відповідні умови для людей, щоб люди не скаржилися. Чому була обрана така стратегія таких скляних зупинок, мені не зрозуміло. Вони, як я дивився там по цінам, набагато були дорожчі, ніж в аналогічних містах. І це проблема, яка полягає з тим, що безвідповідальне відношення керівництва КТП 2528 до своїх посадових обов'язків. Я завтра на сесії озвучу це питання і спробую попросити його керівника і депутата міської ради від партії «Рідний дім» працювати все ж таки відповідально і його підлеглих. Тим більше, що ми постійно дотуємо це підприємство, направляємо значні кошти на облаштування міста, але бачите, я, до речі, вже виступав з цієї проблеми саме на ЗАЗі. Що було зроблено вами як депутатом? На одній сесії я виступав, і міський голова, і керівник житлово-комунального господарства Куц обіцяв навести лад, але, як ми бачимо, це було більше 3 місяців тому назад. Окрім виступів, ви як депутат, що ще можете зробити?
зробити в напрямку поліпшення ситуації? Ну, ми працюємо в представницькій гілці влади. На жаль, проекти рішень, які ми готуємо, і наші запити, не завжди достатньо пильно розглядаються виконавчою гілкою влади, яка сформована міським головою. І, звичайно, що ми бачимо, що недостатньо працює в напрямку поліпшення комфорту жителів міська рада і міський виконком. Дякуємо. Далі ми послухаємо, що турбує жителів району Рокосовського. Пане Андрію, будьте готові потім розповісти, як можна вирішити ці проблеми. Дітські площадки. Тобто у мене маленький дитина, нормально погуляти в дитячих площадках нігде. Ну, я навіть не можу сказати, вроді все добре. Погано забирають листя, ветки. Погано забирають, довго вони у нас на вулиці лежать, а так нічого. ЖЕК, який обслуговують, КП Деснянське. Так от воно працює ужасно, отвратительно. Не убирається територія. І на возле під'їзду балаган такий називається. І вокруг дома все от це. І скільки я не жалую, скільки я не дзвоню на цю лінію, яку вони придумали. От, як говориться, щоб всім було... Я не розумію, для чого ця лінія, яка дзвониш, вони говорять, які у вас там жалоби, а потім мені дзвонять, відповідають. Так відповідають вони, що воно зроблено, а там ніхто нічого не робив. Пане Андрію, теж три питання. Дитячі майданчики, я так розумію, їх недостатньо або немає десь біля будинків. Прибирання листя території, а також проблеми із КП Деснянське. Вони не реагують на звернення. Що можете відповісти? Те, що стосується дитячих або спортивних майданчиків, їх в місті безумовно не вистачає, або деякі знаходяться в незадовільному стані. Але за цей період було відновлено велику кількість як і спортивних ігрових майданчиків, так і дитячих майданчиків. Тому, тут конкретно район Рокосовського. Конкретно район Рокосовського. Відновлені великі майданчики захисників України. Сучасний, безпечний, де граються і відпочивають діти. Інші адреси, але якщо буде конкретна адреса, де не вистачає або знаходиться в незадовільному стані, нехай звернуться до мене, я особисто відпрацюю, ми цю ситуацію виправимо. Те, що стосується обрізки гілок, ви ж розумієте, особливо, якщо це осінь, іде велика порізка дерев, але, знову ж таки, не всі нападки на комунальні підприємства або ЖЕКи відповідають дійсності, тому що велику кількість обрізок роблять інші підприємства. Які? Облтеплокомунерго, Чернігівгаз, Обленерго, велику кількість робить обрізок. Можливо, я не стверджую, але можливо, це затримка саме за їх вже недопрацюванням. Тому сказати на 100%, що це недопрацьовують ЖЕКи, або саме, що було звернені, в іншому зверненні вже, або в запитанні КП Деснянське, потрібно також розбиратися. Тому що кожна неділя муніципальна варта контролює вже саме приватний сектор, контролює міждворові проїзди, саме безпосередньо, де проживають мешканці, і це все відпрацьовується досить швидко. Якщо дозволити ще репліку своїх колег... Давайте я ще тут уточню. Якщо все ж таки не реагують на повідомлення, не роблять... В першу чергу потрібно звернутися в кол-центр, буде відповідно переадресовано виконавцю, це буде виправлено. Вони сказали, тільки що чули, жінка сказала, неефективно працює кол-центр. Куди ще можна звернутися, аби вплинути? Насправді, наше місто чисто яхайне, безумовно, є деякі прогалини, але це швидко досить реагується і виправляється. Все ж таки, якщо не реагують, куди звертатися далі? Нехай звернуться до депутата, особисто до мене нехай звернуться, я також відреагую, відпрацюємо це питання. Дякуємо. І те, що стосується, якщо можна буквально одну хвилину, те, що стосується зупинкових комплексів, це європейський підхід, в багатьох містах Європи встановлені такі зупинкові комплекси. Те, що стосується незадовільного стану проїжджої частини, саме де зупинковий комплекс, або безпосередньо на тротуарах, то
Ну, також, чесно кажучи, велика кількість зупинкових описів. В цьому році тільки було встановлено 28 нових, і вони всі облаштовуються тротуарною плиткою. І я часто виїжджаю по місту, дивлюсь особисто. Ну, нема нас таких страшних, таких незадовільних зупинкових комплексів, де можна впасти, зламати ногу. Тому, ну, на жаль, це, можливо, і не відповідає дійсності. І те, що стосується забудови Масаним, також я не погоджуюсь з колегами, тому що, будь ласка, безумовно, дуже коротко вже завершуйте. План, детальний план забудови кожного мікрорайону, і відповідно до детального плану забудови неможливо спроєктувати цей мікрорайон, і Масани 3, і зараз проєктується Масани 2, без урахування вже потреб дитячих садків і саме загальноосвітньої школи. Так і є в цьому мікрорайоні Масани заплановане будівництво школи в мікрорайоні. Тобто школа там буде? Ну, а вона є, передбачена, є земельна ділянка, є зрозуміле. Дякуємо документ. Вам. Хочемо нагадати про те, що ви так само можете долучатися до нашого ефіру. Телефонуйте в нашу студію, будьте активними. Нагадую, телефон 67 87 33, код міста 0462, якщо телефонуєте з мобільного. Також можете писати нам у Viber та Telegram за номером 093-23-00-123. Ми зачитаємо ваші коментарі просто в студії. Далі свої проблеми озвучили жителі Шерстянки. Пані Олена, будьте теж готові. Після цього обговоримо ситуацію. В центрі робиться все, а до Шерстянки не доходять. Парк почали робити, але ж ви, я думаю, бачили вже, там нічим не закінчилось. Якщо ви поклали вже там цю плитку, та, ну, встановіть хоча б якісь лавочки, буквально з дитиною там погуляти з коляскою. Ну. Очень хотелось бы, чтобы было чище. Почему? Потому что даже каких-то мусорок минимальных здесь совсем нет. Чтобы больше инфраструктуры было на самом деле, потому что у нас довольно мало чего есть из того, что нужно. У нас одно АТБ на большой район, один квартал. Пані Олено, почули, так? Зрозуміли питання. Кажуть про те, що все робиться для центру, периферію залишають без уваги. Що можете відповісти? В цілому можу сказати, що особисто мені дуже подобається наше місто і подобається той напрямок, який був обраний на те, що його треба зробити красивішим, більш зручним і таким більш приваблим. Але в той же час ми маємо розуміти, ну, в принципі, всі колеги розуміють, що люди, наші виборці, жителі міста, вони живуть не тільки в центрі, а вони живуть в різних районах. І шкода, що на даний момент вся увага по благоустрою, так, по благоустрою, вона зосереджена переважно в центральній частині міста, і через це все ж таки страждають інші райони. Нам зараз про Шерстянку. Давайте так конкретно. Ну, чи можна там чистіше зробити? Встановити більше смітників, як просять люди? Що? Вовна, українське слово є таке. Я зрозуміла вас. Люди зараз звикли говорити, як ми говоримо, це так? Расизм. Давайте дамо можливість відповісти. Все ж таки, чистота. Як її можна зараз прям вже там почати забезпечувати? Ну, в принципі, все можливо. На це є ресурси, на це є повноваження, в тому числі і управління житлово-комунального господарства. Єдине питання того, що, на що зосереджує увагу керівництво. Тобто, ну, ми розуміємо, що у депутата, ну, в принципі, будь-якого депутата міської ради, не так багато повноважень стосовно цих питань. Тобто, що ми можемо? Можемо піднімати, приділяти якусь увагу, можемо висвітлювати, казати, там, писати звернення, що треба те-те-те. Але, як показала от моя робота, там, ну, інші колеги, вони більш досвідчені. За рік роботи я почула дуже багато запитів від колег і зрозуміла, що кількість запитів, вони, на жаль, ця кількість, вона в якість не переходить. І, ну, на жаль, не завжди дослухаються до думки ані жителів міста, ані представників депутатів, а все ж таки ми розуміємо, що саме плюралізм думок і бажання керівництва міста дослухатися до всіх, воно є запорукою розвитку міста, яке враховує інтереси різних прошарків, давайте різних груп. Треба встигнути відповісти ще на питання інфраструктури. Угу. Щоб ви бачили в плані інфраструктурного розвитку саме на Шерстянці? Ну, з того, що гарно зроблена ця дорога на Шерстянку, в принципі, для цього були залучені додаткові державні кошти, їх ефективно, як ми бачимо, освоєні, тобто дорога, вона там робиться чи вже зроблена, не знаю, скільки там, ну, люди кажуть, один магазин.
Стосовно інфраструктури такого плану, в принципі, я вважаю, що тут до депутатів, які по цьому округу, населення, воно може звертатися з такими пропозиціями. Наскільки воно буде враховано, то інше питання. Стосовно тих же магазинів, ми розуміємо, що це, по суті, господарські організації, тобто має бути... Підприємство, певно, зацікавлено в тому, щоб розмістити десь там магазин, відповідно, отримати нових клієнтів, залучати ці кошти і розвиватись, розвивати свій бізнес. І для цього все-таки потрібна підтримка від міської влади, щоб їм надали допомогу і не перешкоджали в наданні земельної ділянки. Щоб вся бюрократія, вона все ж таки не зупиняла бажання містян розвивати свій бізнес. І знову ж таки, це теж податки до бюджету. Тобто це напряму впливає на те, як розвивається наше місто. Я вважаю, що місцева влада, вона повинна допомагати. Дякую. Також наша знімальна група побувала і на Подусівці. Цей мікрорайон дістався вам. Що хвилює його жителів? Зараз почуємо. І пані Марино, потім будемо слухати вас і вашу відповідь. Потрібно, щоб тут влилося якесь життя. На мікрорайоні життя, спілкування не вистачає. Ну що, 2-3 бари. А спілкування, дитячі майданчики, а можна і не дитячі майданчики, якісь сквери для відпочинку. Пенсіонерів дуже багато, а їм поспілкуватись десь потрібно. От. І чому ось у нас, дивіться, яка територія, чому б тут не було невеликого скверу? Більше б дитячих майданчиків, тому що тільки в районі школи дитячі майданчики, то не зовсім в належному стані, якщо чесно. Ну, а так, інфраструктура, можливо, більше транспорту, більше маршруток, більше, ну, з'єднання, наприклад, з обласною лікарнею немає з'єднання в нас Подусовки. Пані Марино, будь ласка, почули? Я хочу звернутися, по-перше, до всіх громадян, які сьогодні зверталися до нас. І хочу нагадати, мабуть, що робота з депутатами, взагалі робота органів місцевого самоврядування, заключається в тому, що є імпульс, посил від людей, те, що його їм не вистачає, не вистачає, чого вони хочуть. Вони пишуть колективне звернення, наприклад, з своїми сусідами, так, і приносять до депутата. Депутат оприлюднює цю інформацію на сесії Чернігівської міської ради або пише звернення чи запит і отримує офіційну відповідь. І потім вже можна думати, як далі з цим працювати, але якщо ось конкретно от говорити... Не вистачає скверу. Да. От ми вже торкалися цієї теми, що центр у нас забезпечений, окраїни ні. Чесно, моя суб'єктивна, мабуть, що думка про те, що можна було розпоряджатися бюджетними коштами трошки інакше і не вгатити все, що можна було в центр. Мені здається, що можна було трошки обійтися без половини фонтанів, які є у нас в місті Чернігові, особливо фонтани, які є в сквері, в дворі Чернігівської міської ради, я вже писала про це в Фейсбуці, 3,5 мільйони, ну, мабуть, що тут було б 35 дитячих майданчиків, які можна було поставити по місту. Це принцип розпорядника бюджетних коштів. Розпорядником, головним розпорядником бюджетних коштів є міський голова. Він вирішує, що йому більше подобається. Ми можемо лише озвучувати питання, які ось. Але депутати можуть голосувати або не голосувати, або відстоювати свою власну думку. Звичайно. Ну, наша фракція і фракції, які тут представлені, ми відстоюємо, звичайно, і позицію людей, і ті питання людські, з якими до нас звертаються. Проте є перепона – це монобільшість, і, на жаль, ну, я б сказала, що найменш балакуча фракція в Чернігівській міській раді – це все ж таки партія «Рідний дім». З ними важко спілкуватися, бо вони не хочуть дискутувати, вони не хочуть якось вступати в ці бесіди і голосують, мені здається, так, як їм написано в розкладці. Дякуємо. У нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора. Ви в прямому ефірі. Назвіться, будь ласка. Доброго дня. Мене звати Ярослав. Я з району Масани. І в мене питання до всіх депутатів. Чи планується якесь вирішення питання з заїздом до району, тому що це велика проблема зараз і заїхати, і виїхати. Давайте почнемо з питання заїзду. Сьогодні насправді багато питань з приводу Масанів. Заїзд на Масани під цими путями, так, залізнодорожними. І от як можна вирішити? Давайте так от по черзі відразу і почнемо коротко. Як можна питання це і як скоро вирішити? Ну, я думаю, що питання в першу чергу стоїть в тому, що треба розширити цей... Ну, звісно, так. Щоб був хороший потік автомобілів, зараз там затори зранку вже. Угу.
Я думаю, що це питання треба піднімати на державному рівні, бо все ж таки кошти на будівництво чи реконструкцію мостів – це дуже великі кошти. Мабуть, тобто що... на місцевому це не вирішити? Ну, я думаю, що ні. Це так. Треба піднімати на загальнодержавному рівні. Так. Будь ласка, далі. Треба дивитись технічно. Ми вже питали, да, там Шерстянка або інший мікрорайон. Це перше – прозоре виділення земельних ділянок. Якщо земельна ділянка виставляється на аукціон, наприклад, з цільовим призначенням для паркування автомобілів, тоді, можливо, з'являться підприємці, які будуть і гроші заробляти, і буде де цей автомобіль паркувати. Так само і тут. Треба подивитися біля цього шляхопроводу, да, як розміщені ділянки. Можливо, треба обміняти ці ділянки з приватними підприємцями. Поки що це питання, да, не піднімалося. Ну, для того, щоб його ж треба вивчити, це питання, і вирішити. Бюджет міста Чернігова може його вирішити. Тому що, ну, невеликий там такий міст. Але, можливо, є якісь технічні складнощі, і, можливо, є складнощі, за ким зараз закріплена земля. Дякуємо, пане Віталію. Шляхопровід чи переїзд знаходиться у власності «Укрзалізниці», ПАТ «Укрзалізниці». Але, наскільки мені відомо, перемовини ведуться вже не перший рік, і «Укрзалізниця» обіцяє розширити проїзд під мостом на Масани. Тому цей процес дуже складний, тому що в «Укрзалізниці», як ви знаєте, постійно змінюється керівництво. На жаль, там в останні два роки постійно збільшуються збитки, воно стабільно збиткове, там до 12 мільярдів збитків. І це є основною проблемою, тому що керівництво «Укрзалізниці», ну, не є таким, яке не пов'язано з корупцією. Чи є що додати до слів колег? Район Масани інтенсивно розбудовується, і там заплановано будівництво, ну, тисячі квадратних метрів житлової забудови. Тому, безумовно, таке питання розглядається. Міський голова я вже відпрацьовує збільшення проїзду під шляхопроводом. Окрім цього, безумовно, буде і розглядається вже питання збільшення такої потужності електричної, щоб могли, мали змогу будувати житло, і прокладання нової або реконструкції каналізаційної вже, ну, і водогінної саме до цих мікрорайонів. Тому, безумовно, відпрацьовується це питання, і лише дійсно питання і «Укрзалізниці», і в самому фінансуванні цього проєкту, але такі питання, безумовно, розглядаються на перспективу. Дякую, пані Олено. На завершення. Ну, особисто я вважаю, що це більше питання стратегічного планування. Це те, по суті, чим мають займатися депутати, тому що ми маємо планувати розвиток міста не на 4-5 років, на от каденцію. Ми маємо думати про наших жителів на 10-15-20 років. І якщо тут, знову ж таки, питання стратегічного планування. Якщо є план забудови Масанів, чому, ну, теоретично, чому ніхто не подумав про те, що це ж буде більше пасажиропотік, це буде більше людей їздити, це питання тих же парковок, це питання дитячих садочків, шкіл і того всього іншого. В принципі, я вважаю, і фракція так вважає, що нам дуже необхідний для міста актуальний генеральний план. Це якраз вирішить в частині тих от моментів, що озвучували люди, що вони не розуміють, чи буде там школа. Якщо буде актуальний генеральний план, вони будуть розуміти, що тут вона чи 3, чи 5 років, але вона буде. А тут будуть садочки. Дякуємо. У нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Ви в ефірі. Дякую. Доброго. Вітаємо вас. Представляйтеся, будь ласка. До кого у вас буде питання, озвучте. Сільвон Валерій Анатолійович, проспект Міра, 26, квартира 3. Я хотів би обратитися до представителю рідного дому. Как решить вопрос благоустройства территории, прибудинковой территории по проспекту Мира, 26? Проспект Перемоги, 85. А что не так? Это двор, который без асфальта. Это центр города. Добре, дякуємо вам за запитання. Слухайте, будь ласка, відповідь. Якщо можна, якщо є така можливість, щоб дали контакти цієї людини, я особисто зв'яжусь, виїду, подивлюсь, що можна зробити. Але, ну, це, напевно, питання, яке турбує переважно більшість чернігівців, тому що, ну, дійсно, за великий термін часу не ремонтувалися взагалі, навіть ямковий ремонт не проводився внутрі прибудинкової території. Тому, якщо я не помиляюсь, 980 тисяч метрів квадратних взагалі площа прибудинкової території в місті Чернігові, і 706 тисяч приблизно потребують капітального ремонту. Тому
Безумовно, це нагальне питання в місті Чернігові. Як воно буде вирішуватися, поясніть? Ну, розумієте, і тут багато говорилося про депутатські запити, звернення, що на них, можливо, не так швидко реагують. Але, відповідно, коли приймається бюджет, і управління житлово-комунального господарства визначає адресну програму, де ми можемо відремонтувати вже саме прибудинкову територію. Тому, якщо ця адресна програма війшла на наступний рік, то вона буде обов'язково виконана. А вже по ходу, поточному році, ми можемо зробити ямковий ремонт. Я особисто, як депутат, як голова фракції, також звертаюся з запитами, зверненнями, щоб відреагували. Але велика кількість прибудинкової території, яка потребує дійсно уваги і ремонту. І велика кількість робиться. І в минулому за 5 років відремонтувало велику кількість прибудинкової території. Дякуємо. Переходимо до наступного блоку програми. Ми почуємо від депутатів, що не вдалося, можливо, із запланованого за рік. І на виступ так само у вас буде по 2 хвилини. Цей блок розпочинаєте ви, пане Віталію. Будь ласка, що, можливо, заважало працювати депутатам в міській раді від фракції? Ну, нашій партії дуже важко працювати в міській раді, тому що не завжди чують те, що ми пропонуємо, наші пропозиції, зокрема, і це в галузі житлово-комунального господарства, зменшення тиску. Конкретно, що запропонували, що не почули? Ну, конкретно я пропонував зменшити, є в нас програма допомоги організаціям самоорганізаціям населення, ОСН, так звані, які збирають кошти для поліпшення переважно в приватному секторі, зменшити ту суму, яку вони мають збирати з 80% до 75%, щоб міська рада доплачувала 25% на якісь їхні потреби, вирішення тих же доріг, які, на жаль, у приватному секторі не будуються, тому що це не торкається значної кількості населення. На жаль, ця правка моя не пройшла. Але найбільша проблема в нашому місті, на мою думку, полягає в тому, що в нас відсутній стратегічний план розвитку міста. Такий план був прийнятий один раз у 2007 році на 10 років, але він не став дороговказом для всіх чиновників, які працюють у міській раді, в міському виконкомі. Ну, я звертався, звичайно, неодноразово з необхідністю створення такого плану, який би передбачав не тільки думки міського голови, виконкому, але й думки врахував жителів міста. На жаль, поки що робота ця не ведеться. Закінчився генеральний план, який був генеральний план забудови міста і детальний план забудови міста, які були прийняті в 2002-2003 році. І знову ж таки, роботи не ведуться, мотивується це відсутністю коштів. Але фактично це дає можливість в ручному режимі будувати те, що захочуть і де захочуть. Я думаю, що основне питання, яке всі чиновники міські і люди повинні задати собі, що ми будуємо? Ми будуємо місто для квартир чи місто для людей? На жаль, за останні 7 років ми бачимо повну деіндустріалізацію Чернігова, відсутність робочих місць, підприємства і гіганти збанкрутували в силу тих подій, які відбувалися там після 13-го року. Ми зараз говоримо про те, що зробили депутати для того, щоб з'явилися ці тоді робочі місця. Я ж вам говорю те, що місця. Ми ж не зробили. Я ж звертався, я ж вам говорю, що я звертався із запитами і усно, почули. І письмово, але, на жаль, це не було зроблено. Хотіла додати, ви казали про приватний сектор. Є у нас коментар від Тарасенка Анатолія. Вулиця Ніжинська, приватний сектор в жахливому стані. До кого звернутися, щоб відремонтували? От зараз конкретну пораду. Куди йти людині? Звернутися треба в управління житлово-комунального господарства. Там його очолює один з лідерів партії «Рідний дім» Ярослав Куц, який одночасно є керівником бюджетної комісії Чернігівської обласної ради. До вас може звертатися? Можна людина? І до мене звернутися. Я теж піду на зустріч і буду виступати з запитами, зверненнями, але ми знаходимося в опозиції, і тому нас переважно більшість не слухають. У нас є ще один телефонний дзвінок. Люди хочуть з вами спілкуватися. Давайте послухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Ваше питання, будь ласка, як вас звати? Мене звати Юрію. Я живу на вулиці Жабінського, і я представник бігової спільної міста Чернігів. У мене запитання до Андрія Дереземлі. Я хочу запитати, чи планується реконструкція стадіону «Локомотив», бо зараз він в дуже поганому стані, там дуже важко бігати. Будь ласка, запитання з приводу стадіону «Локомотив». Дякую за запитання. Ви знаєте про проблему? Звичайно, знаю про проблему. І
Є велике бажання реконструювати цей стадіон. Ну, якщо трохи повернутися в історію, ми планували, окрім реконструкції стадіону, побудову там двох сучасних таких великих спортивних залів. І, відповідно, вже є проєктно-кошторисна документація. Вона пройшла навіть експертизу. На жаль, на 2018 рік це вартість 135 мільйонів. Ну, міський бюджет не пішов на те, щоб самотужки це робити. Ми кожного року подаємо в різні програми, щоб отримати субвенцію з державного бюджету, в програму Міністерства молоді та спорту. На жаль, ми не поки що не отримуємо таку підтримку. Але я сподіваюся, що все ж таки це буде зроблено, тим більше, що ми трохи... Ну, який термін ви собі ставите, наприклад? Дивіться, ми планували... На той період часу планували, що це буде навіть такий, як палац спорту. А зараз всі знають, що відбувається проєктування вже сучасного палацу спорту, тому ну, стадіон «Локомотив» ми дещо призупинили, таке активне, скажімо, фінансування з міського бюджету. Наразі тривають перемови, що палац спорту ми будемо передавати в обласну державну адміністрацію, тобто вони будуть в подальшому опікуватися цим проєктом. Тому я сподіваюся, що все-таки в наступні роки, якщо буде змога бюджету, тому що на 2022 рік ми не можемо спрогнозувати, який буде взагалі бюджет розвитку. Тому проблема це є, дійсно він потребує реконструкції, міський голова також знає про цю проблематику. Окрім того, що там це стадіон спортивної школи Десна, там дійсно і розбудовується мікрорайон, і дійсно, окрім спорту, там ну, люди його використовують як для підтримки вже фізичного здоров'я, тому це потрібно робити. Ми плануємо і ми подаємо всі... Але поки що, коли це буде, ви не можете сказати? Ну, поки що, на жаль, не можу сказати. Коротко, будь ласка, так. Да, кошти виділялись, коли я був секретарем Чернігівської міської ради, і я був один з ініціаторів цього проєкту. Тому, на мою думку, враховуючи... Ви зараз про що? Про стадіон «Локомотив»? Я про стадіон «Локомотив». На мою думку, я хотів би сказати Андрію Дерезамлі, щоб він передав міському голові, що вже збирається певна кількість людей і тренерів, які збираються йти до міського голови особисто. Ну, станом на сьогодні їх просто не пускають до міського голови. І казати йому, що давайте відмовлятися від цього дороговартісного проєкту. Від палацу спорту. Від палацу спорту. Да, я виправлю, да. Від побудови двох спортивних залів. Що, якщо в нас вже є стадіон «Юність» реконструйований, якщо в нас буде палац спорту, то все ж таки відкоригувати проєкт, щоб була зменшена вартість його, і щоб хоча б зробити поле і якісь маленькі трибуни та зону перевдягання. І щоб і люди, і спортсмени могли займатися спортом. Тому я думаю, що треба піднімати це питання перед міським головою, щоб наступного року зробити хоча б коригування проєктної документації, щоб проєкт став більш реальний. Дякуємо вам. Ми будемо рухатися далі, тому що ми перервали просто цей блок через запитання, які хочуть ставити люди. Далі ваша черга, пане Андрію. Будь ласка, що заважало, можливо, вашій фракції працювати у міській раді? Ну, дякуючи Богу, нічого не заважає. І в першу чергу і фракція «Рідний дім», вона відкрита, як і для людей, так і для колег з інших фракцій. Ми плідно співпрацюємо. Я хочу принагідно подякувати всім управлінням, всім відділам міської ради, взагалі обласній державній адміністрації. Ми знаходимо спільну мову, працюємо на розвиток і на благо нашої громади. Безумовно, що ми не змогли зробити, це відсутність достатнього фінансування. Бюджет розвитку трохи більше 600 мільйонів. І на ці кошти, ну, на мій погляд, він збалансований по розподілу на видатки. Але на ці кошти ми, безумовно, не зможемо задовольнити всі потреби, нагальні навіть потреби міста Чернігова і для якісного проживання містян. Тому, безумовно, це, що ми не зможемо зробити, це відсутність просто фінансування. Все інше, я рахую, що є і стратегія розвитку міста, є і програми по всім напрямкам, і є бачення, як це все робити. На жаль, ми втрачаємо кошти із-за локдаунів, що буде вже в наступному році, також важко сказати, важко передбачити, якщо буде ще компенсація тарифів для населення, тому
Можливо, це бюджет неможливо, скоріш за все, бюджет буде втрачати, тому я прошу містян з розумінням відноситись до того, що, можливо, в наступному році буде зменшений об'єм таких, ну, великих об'єктів ремонту, реконструкції, побудови. Ну, на це є такі об'єктивні причини. Дякуємо. І наступною відповідати вам, пані Олено, що депутати фракції «Слуга народу» не встигли зробити там з певних причин і озвучити їх, якщо вони є. В цілому, в рамках відповіді на ваше питання, хотілося б пояснити жителям міста, виборцям, з чого, в принципі, складається робота депутата, що ми можемо. Бо не всі це розуміють, і через це можуть бути певні розочарування у жителів міста. Ну, по-перше, що може депутат? Депутат може допомагати вирішувати людям певні якісь проблеми з запитами або там надавати матеріальну допомогу для нужденних. Тут не так багато у нас повноважень, тому що, як ви знаєте, депутати місцевих рад, вони не отримують заробітну плату. Є депутатський фонд 100 тисяч гривень, але лише 25 тисяч з якого ми можемо використовувати для надання матеріальної допомоги. Як багато ми можемо за рік повноцінно, ну, які кількості людей ми можемо повноцінно допомогти за ці кошти? Зауважуючи, на сайті міської Чернігівської міської ради, ми побачили, що у вас за рік був лише один депутатський запит. Чому? Поясніть тоді. Як я вже казала раніше в цій програмі, що як недосвідчений депутат, це перша моя каденція, я спостерігала за колегами і зрозуміла, що кількість депутатських запитів, вони, на жаль, не впливають на результат. Подивившись на те, як мої колеги подають по адресним, там, по певним адресам, що треба те, і бачу, що не включають чомусь в програми, або кажуть, нема коштів. Знаєте, така стандартна ситуація, на жаль, коли керівник управління ЖКХ, він встає і каже, ну, нема коштів, ну, може, на наступний рік. І навіть я бачила ситуацію, коли представники рідного дому, вони теж давали запити і просили, що от ми зверталися, воно було в бюджеті, але чогось його не встигають. Про що мова зараз? Ну, про, наприклад, про ремонтні роботи прибудинкових територій, про асфальтування доріг, під'їзд до житлових будинків. Зараз дуже гарно в місті, дякуючи там всім програмам, у нас іде асфальтування саме в центрі, але при цьому, на жаль, заїзди, тобто гарна дорога, заїхати до будинку неможливо в центрі міста. Ну, це теж проблема. Якщо дозволите, я продовжу. Вже коротко, будь ласка, у нас так дуже мало часу залишається. Ну, просто ж поправку на запитання. Далі депутат може контролювати освоєння бюджету. По факту ми можемо тільки дуже уважно вивчати, що там нам пропонують, аналізувати і виносити на громадськість і звертати увагу, в тому числі депутатського корпусу, на якісь ризики, які ми там бачимо. Ми от стосовно ремонтів, от багато хто казав, що треба там відремонтувати, щось побудувати. По суті, депутат, він не має жодного законодавчого такого механізму перемоги впливу депутатів на це питання. Крім тих 75 тисяч гривень депутатського фонду, який ми ще маємо. Але при цьому депутати, як я вже казала, вони можуть працювати над стратегією розвитку міста. Завершуйте, над тим, будь ласка. Яким чином ми можемо сприяти комфорту проживання цих жителів. Оце ми можемо робити. І, в принципі, у всіх фракціях, я впевнена, є депутати, які володіють достатньою кількістю знань та навичок для того, щоб вони були почуті і щоб їхні ідеї теж були взяті до уваги. Дякуємо. Переходимо до вас, пані Марино. Що не вдалося зробити за рік? Планували, не вдалося. Ви знаєте, коли я сюди йшла, то проаналізувала повністю свою роботу. І ось колегам сказала перед ефіром, що в мене не було жодного холостого вистрілу. Тому, якщо дозволите, я продовжу розповідати те, що було зроблено. По-перше, я знайшла ділянку, яка, ймовірно, незаконно використовувалася дирекцією КП «Паркування та ринок». З цього я почала свою депутатську роботу, адже я знаходжуся в комісії, яка займається безпосередньо антикорупційною діяльністю. Ця земельна ділянка на даний момент вже передана Будінвесту, там буде будуватися будинок, з неї буде вже сплачується податок, і вона виведена з цієї такої сірої зони. Про яку ділянку йдеться? Це Чорновола 5, там стоянка паркування та ринок була, і частина землі була оформлена просто на Чернігівську міську раду, на виконком. Але вона експлуатувалася як стоянка, у мене були докази, я подала заяву до поліції, і було навіть відкрите кримінальне провадження по цій справі. Нещодавно я приїжджала там, ділянка вже загороджена, і написано, що будуватися на цій ділянці буде компанія «Екокомфорт Груп». Мене трошки смутило,
То, що в керівництві цієї компанії є людина, яка є заступником директора КП «Паркування та ринок», проте, це пан Малай, проте, ну, нехай уже так, нехай так, хоча б вона легально використовується. До того ж, проаналізувавши діяльність КП «Паркування та ринок», виявила трактор, який вони купили 2 роки тому, та не використовували за документами взагалі жодного разу. Вони витратили на це близько 700 тисяч гривень з бюджету Чернігівської міської ради, отримали дотацію. Це про те, що треба їх гарніше контролювати, тому що я не зрозуміла взагалі, навіщо вони його купували. Він стоїть постійно на Золотому березі. Ви знаєте всю цю інформацію? Що ви з нею робите? Оце конкретно це те, що я подала до поліції заяву. І кримінальне провадження, воно відкрите. Так. Далі, туалети, якими хвалилася партія «Рідний дім». Ну, на жаль, тут без скандалу, без якоїсь публічності, без того, щоб наїхати з першого, а потім отримати результат, не виходить. Тому двічі я піднімала це питання, трошки пополоскала мозги пану Білогурі, і лише після цього було на планірці міським головою прийнято рішення відремонтувати всі дитячі туалети, тому що для мене, для людини, яка навчалася в селищі міського типу та ходила в школу в селищі міського типу, для мене було дикістю дізнатися, що у нас є в школи, в яких туалети без перегородок. Тобто це гірше, ніж в селах. Як можна було таке допустити, я не знаю. Ну і перехіди підвищені. Можемо там дуже багато. Що ви вважаєте, що вдалося все? Точніше, ну, немає того, що не вдалося, так? 95%, тобто гарно. І запити наші працювали. Але я хочу, може, колегам лайфхак дати. Потрібно трошки дуже більше коротко публічності, так. Трошки натиск спочатку через публічність, потім на сесії, потім ще натиск. І тоді воно працює, і пан Куц тоді гроші виділяє. Тому що, да, у мене теж були проблеми, не хотіли підвищені переходи робити по нашим запитам. Але потім зробили, і дзеркало дорожнє теж поставили. Хоча потрібно було потріпати нерви. Рухаємося далі. Відповідь на те ж запитання хочемо почути від вас, пане Вікторе. Що не вдалося зробити за рік фракції «Наш край»? Станом на сьогодні не вдалося завдяки певним амбіціям лідерів «Рідного дому» отримати члена виконавчого комітету Чернігівської міської ради, щоб впливати не тільки в міській раді і запити подання проєктів, а безпосередньо в виконкомі. Вашого представника там немає? Тобто нашого представника немає, ми неодноразово подавали кандидатуру і жінок, і чоловіків, і науковців, і будівельників. Як ви вважаєте, чому не погодили? Да, ну, можливо, заважають амбіції. Да, вони ж казали, що вони амбітні на виборах. Люди їм повірили. Але ж люди повірили і нам, і за нас проголосували. Тому я думаю, що ми все ж таки вирішимо з ними це питання. Друге, це недостатня прозорість міської влади в питаннях, як ми от зараз почули, да, і обговорювали, виділення земельних ділянок. Ми на кожній сесії піднімаємо це питання, ми боремось, ми звертаємо увагу, ми кажемо, що не треба будувати будинок біля Коцюбінського 84, що це порушення генерального плану, це порушення прав мешканців будинку, наприклад. Ну, зараз ще питання в судах. Да, ми допомагаємо мешканцям. Ми кажемо про те, що місто не може розвиватися, що якщо треба десь магазин, якщо треба десь парковка, так в інтернет виставте цю земельну ділянку, і або чернігівський підприємець її візьме, або якийсь інший прозоро візьме, він принесе податки, інвестиції і вирішить наші проблеми. Також я казав вже і ще раз буду казати, що ми захищаємо, але не завжди нам дається, тому що є певна монобільшість, да, і нас не завжди чують. Це підприємці, це люди, які наповнюють наш бюджет, і ми кажемо, що не можна людям, які там мають гараж чи маленький підприємець, ставити йому ставку податка 12% тільки тому, що він не своєчасно переоформив свою земельну ділянку. Це неправильно. Неправильно застосовувати таку ставку і такі штрафні санкції. І всі казали тарифи. Зараз тарифи встановлює вже Чернігівська міська рада. Це важливе питання. Я впевнений, що ми всі будемо залучатися до того, щоб була і компенсація з міського бюджету, і з державного бюджету, і був якийсь баланс. Щоб бабуся якась не отримала платіжку за тепло, да, а там буде написано 4 чи 5 тисяч гривень, а в неї пенсія 2 чи 3. Дякуємо за ваші відповіді. Ми будемо переходити до наступного блоку, але перед цим є ще одне запитання з Вайбера. Олександр питає, дитяча поліклініка на Рокосовського не отаплюється російською в настояще время, і в ближайшее время її котельня не буде включена. Що
предложат депутаты закрыть ее, как и закрыли филиал в областной больнице, или город примет меры к обогреву детской поликлиники уже в этом году. Хто може відповісти на це запитання? Можливо, ну, не всі хочуть. Хто хоче, 30 секунд, будь ласка, хто може відповісти? Тут, в першу чергу, проблема комунальних закладів, які отримують газ напряму. Автономне опалення мають. Полягає в тому, що це недолуга політика уряду Шмигаля і президента Зеленського, коли вони просто популізмом відповідали на ті виклики, які поставали ще в нас весною 2020 року. 21-го. Людина питає, що можете запропонувати ви як депутат? Зараз на якому стадії? Зараз, два тижні тому, була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка дозволяє таким котельням напряму підписувати договори з «Нафтогаз-трейдингом». Це державна компанія, нібито. Але, на жаль, ми бачимо, що там мільйонні зарплати, у керівника правління в день зарплата мільйон гривень. І вони... Давайте ближче до відповіді, тому що дуже мало часу. В чому проблема полягає, що 8 тисяч з половиною договорів прямих на постачання газу зараз по всій Україні знаходяться в цій компанії, яка має їх завізувати, зареєструвати і надіслати сюди для того, щоб інші організації могли постачати газ, ну, щоб... Для того, щоб люди розуміли, ви як депутат зараз вплинути на це не можете ніяк. Ця робота ведеться з дня на день, я думаю, що «Нафтогаз-трейдинг» підпише ці угоди. Але це взагалі просто поставили з голови на ноги всю систему газопостачання, газодобування в Україні. І це просто проблема... стратегії уряду, який обирає, ну, незрозумілі для нас. Дивіться, зараз треба конкретна відповідь. Да, коли може бути включена... Міська влада і міська рада не може вплинути. Ви не коли «Нафтогаз-трейдинг» поверне підписаний договір. Ми з свого боку підписали, надали їм. Все, а тепер зрозуміли. Вони підпишуть і повернуть. Будемо рухатися далі. Також сьогодні ми запитали, можливо, хтось ще хоче відповісти, ні? Деталі, є що додати, так? Над цим питанням працюють, як і над іншими питаннями, де є проблема ще підключення до теплопостачання. Тому і профільний заступник, і міський голова відпрацьовують це питання Зрозуміли. Швидко. Далі. Ми запитали у чернігівців, чи знають вони взагалі депутатів, які представляють їхні інтереси в міській раді. Давайте зараз послухаємо відповіді. Я сподіваюся, вони вам сподобаються. Його ніхто й не бачив. Я знаю, що я голосувала за Трошенка. І все. Ти ж мер. За мера депутатів їх же ж багато було. Пішли на голосування, там вже виставили цілий список. І не придумаєш, за кого голосувати. Ми всі в розсіреності. Уже за кого попало галочку поставила, дай пішла. Ні, не знаю. Ой, забула. Я цього не знаю. Не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, якщо чесно. Політика не інтересується. Ні. А ви ходили голосувати? Ні. Останній раз не ходила. Ні. Чому? И знать не хочу. А вы ходили голосовать? Нет. И много лет не хожу уже. Голосовали. Прозвище пам'ятаєте? Ні, не пам'ятаю. Не знаю. А на вибори ходили? Ходила. А знав, що він мені здався. А ви ходили голосувати? За кого? Ну, от за депутатів? Ні, не знаю. Ні лично, ні так не вспомню. Ви ходили голосувати? Ні, не ходила. Так я не знаю ні округа, ні депутата. Хоть, мабуть, я голосував, але не знаю. А я забула фамілію, як його. А як звати? Дуже. Не пам'ятаєте? Я не знаю, ти знаєш, що я не інтересуюся. Ні політикою, ні чим. Я зразу виключаю, тому що оцей обман, оця брехня, воно вже всім все надоїло. Я знаю, що ми обирали того, який помер у Києві. Я знаю, що обрали Полякова, були по 206-му. Роман Стариков. Нам допомагав, там остановку поставив, зробив. Де на Попова там ото. А Трощенко наш. Ну це мер, так. А депутат, який представляє вас в мікрорайон? Не знаю. Я не знаю, який у нас депутат. Поняття не маю. Я знаю, що хотів покійний Поляков, хотів, щоб його ізбрали. Від нас ішов... Зараз я не згадаю. Не знаємо. В Чернігівській міській раді. Ми не знайомі з ним. Ну, а Трощенко? Ну, це мер міста наш, ну. Так. А депутат, який представляє саме ваш район? Не знаю. В Чернігівській міській – ні, не знаю. Рік тому голосували, можливо, пам'ятаєте? Я не голосувала, тому трошки ми випали з цього. То я так взагалі цікавлюся, але була в декретній відпустці. Ні, не знаю. Не знаю. Чесне слово, не знаю. Ні, не знаю. Голосували. Не пам'ятаєте, як звати? Не пам'ятаю. Так я вже забулася. Юля і...
Як фамілія? Знаємо. Ми голосували за її. Голосували вже ж. Я вже не пам'ятаю. Ви знаєте, що не знаю. Коли мій зять був Андрійченко, колись я знала. А зараз я не знаю. Я не знаю. Микита зробив такий порядок, Микита, так красиво. Такі ці столики Микита поробив, благодаремо, обгородив. Усе Микита поробив. А що вони поробили там? Одні шприци, одні бутилки, одні помазки. А Микита вже немає. Зараз новий депутат, який представляє ваш мікрорайон. Я не знаю. Отже, ми зараз почули, побачили люди. А запитання яке було? Депутат Верховної Ради? Ні, якраз чітко ставили питання про те, що депутати Чернігівської міської ради. Давайте ми завтра виїдемо всі разом і проведемо по мікрорайону. Питання буде до вас зараз одне, до всіх. Поясніть людям, як і де вас можна знайти? Це коло починаємо з вас, ласка, пане Андрію. У вас буде одна хвилина. На сайті Чернігівської міської ради є оголошення до часів прийому, місця прийому кожного депутата. Є контактні телефони помічника, тому електронна адреса, де як зв'язатися, тому не є проблемою знайти депутата. Особисто мене дуже багато знають в місті, тому що я працюю з людьми, і, чесно кажучи, дивно такі відповіді мешканців. Люди звертаються? Безумовно. Наша фракція зробила 175 звернень. Вони ж отримали ці звернення від мешканців. І кожен депутат веде особистий прийом громадян. Тому, наскільки він активний, щоб ми розуміли, скільки людей приходить на прийом на особисті? Я особисто, мої помічники ведуть, і я особисто раз в місяць веду прийом, приблизно там 4-5 людей. Але це такі вже, якщо там я не зможу по часу. А кожної неділі я зустрічаюся на окрузі з виборцями, телефонують, ми зустрічаємося. Тобто, з цим немає, з комунікацією немає проблем і питань. Дякуємо, пані Олено. Як ви прокоментуєте те, що ви почули? І, будь ласка, так само розкажіть людям, де можна знайти депутатів від фракції «Слуга народу». Ну, всі ці коментарі підтверджують те, що я колись сказала своїм колегам, що що людям взагалі не цікаво, хто там сидить в міській раді, вони хочуть бачити результат в тому, як вони живуть в якості життя. Стосовно депутатів нашої фракції, то ковід він вніс деякі корективи, і хоча ми вважаємо за потрібно впроваджувати добрі практики підтримки зворотнього зв'язку з виборцями, але ми зараз майже все спілкування перевели в онлайн-формат, і зараз спільно з депутатами обласної ради ми плануємо впровадити роботу постійної онлайн-приймальні. Щодо мене, то коли на це сайті буде? Як можна ми плануємо знайти буде це протягом наступних там чи місяця, чи два. Інформація є, у нас є сторінка на Фейсбуку, обласна організація політичної партії «Слуга народу». Стосовно мене як депутата, на сайті міської ради є мій особистий телефон, і багато хто з жителів вони користуються цією можливістю, телефонують, також надсилають звернення, які теж є у кожного депутата, є таке місце своє, кабінети, куди можна знайти пошту, яка надходить. Ми всі ці звернення опрацьовуємо. І до приймальні теж «Слуга народу», тобто це не є приймальня, це є офіс, планується найближчі 2 місяці відкриття офіційної приймальні з додатковим консультуванням жителів міста з болючих питань. Де вона буде розташовуватися? Десь в центрі, але ми ще погоджуємо, тому що багато таких організаційних моментів. Але в цілому, знову ж таки, є номер телефону, завжди можна звертатися, завжди можна прийти до Чернігівської міської ради і передати через охорону, через оргвідділ своє звернення, свій лист. І жодна особа ще не залишилася без відповіді, без допомоги. Дякуємо, пані Марино. Будь ласка, розкажіть, чи були проблеми колись з тим, щоб знайти депутатів від фракції «Європейська солідарність»? Бачите, якщо слухати людей, то проблеми точно є. Дивіться, у нашої фракції, у партії є приймальня громадська. Вона знаходиться на вулиці Коцюбинського, здається, номер дому 53. Це в квадраті біля магазину «Манго», там антикваріат, біля
бібліотеки Коцюбинського в цьому районі. До того ж, на сайті Чернігівської міської ради є контакти мої, є контакти моїх двох помічників-консультантів. До речі, передаю їм величезне дякую. Це Руслан Олександрович Волощук, Олександр Гашпар. Без їх допомоги мені було б набагато складніше. От. Ну і в основному... Звернень нас... багато, просто поясніть, щоб... Нам дуже, у нас дуже багато звернень. А скільки? Реально. Дивіться, місяць, ось рідний дім, там 26 депутатів. Пан Андрій сказав, скільки у вас? 179 листів, так? У нас 4 депутати, і у нас станом ще на липень було вже 150 звернень. У мене дані лише по липню, більше я не брала. Чи вдалося їх всіх опрацювати і якось все ж таки допомагати людям? Звичайно, без проблем, якщо дозволите. Дуже коротко. Добре. Ми маємо вже завершувати. Добре. Я хочу особливо хочу сказати про аудит. Це великий пласт роботи, який зробила моя команда. Ми проаналізували аудит, який був проведений Чернігівською північним офісом Держаудитслужби на території Чернігівської області. І багато, дуже багато даних. На них я спираюсь. Вони є в цьому аудиті. По-перше, дуже багато питань до комунальних підприємств та діяльності Чернігівської міської ради. Вони основані на цьому документі. Я вже і запити писала і багато звертала уваги в Фейсбуці на це. Взагалі порушення за півтора року на приблизно 210 мільйонів гривень. Тобто це не цільове використання коштів. А порушення почули, ми маємо вже завершувати, тому що питання стосувалося, як вас знайти, окей. Ми почули відповідь на це запитання. Віктор Бистров, фракція політичної партії «Наш край». Будь ласка, розкажіть, де можна знайти представників? Як представників можна знайти проспект Перемоги 35, це біля першої школи, там постійно діючий офіс, там постійно знаходяться люди, і весь робочий час можна туди звернутися, це крім онлайну. Ще онлайн, як колеги сказали, в Чернігівській міській раді на Магістратській 7 є скринька кожного депутата, людина може прийти туди фізично і залишити в тій скриньці для кожного депутата своє звернення, яке може стосуватися як надання матеріальної допомоги, так і вирішення якихось міських питань. Стосовно того, що люди не знають своїх депутатів, це каже про те, що неодноразово ми казали, що, да, що не треба проводити реформи заради реформ. Тобто, коли була мажоритарна система, можливо, округи були менше, люди знали своїх мажоритарних депутатів і тому, що вони і перемагали на цьому окрузі. Коли округ півміста і переможців не один переможець, а 20, то люди не розуміють, хто їх депутат, якщо їх 20. Від цієї місцевості. А можливо, там... треба частіше виходити? Так, да, можливо, треба частіше виходити, а можливо, треба міському телебаченню, як комунальному підприємству, який ми дотуємо і сплачуємо заробітну плату, робити певні програми, як робилося все раніше, і представляти депутатів, і озвучувати проблематику, що не тільки як суспільне, дякую вам, що дають нам по 2 хвилини, да? А щоб постійно на міському телебаченні люди могли спілкуватися, телефонувати і вирішувати свої питання. Дякуємо вам. Вам, Віталій Голець, завершуємо цей вже блок і загалом програму. Сказав, будь ласка, прокоментуйте, можливо, дуже влучно сказав по цій проблемі Уінстон Черчилль. Погану владу обирають хороші люди, які не ходять на вибори. Очевидно, що ми маємо навчитися демократії. Потрібно не тільки вміти вибирати депутатів і лідерів громад, але ще й вимагати їх виконувати свої обіцянки. Що стосується мене, то мої телефони, електронна адреса і все інше, звичайно, також, як і у інших депутатів, є на сайті Чернігівської міської ради, і там є адреса нашої приймальні. Давайте 77, зараз озвучимо. 77, вулиця 77-ї Гвардійської армії, 8. І там це наш теж партійний офіс також. Там більше 6 років ми працюємо. Всі, хто, кому потрібна наша допомога, до нас звертаються. Я вам усім дякую за те, що ви сьогодні прийшли. Ми нагадуємо усім глядачам, будьте активними. Ви можете впливати на роботу депутатів, ви можете писати, ви можете особисто приходити зі своїми проблемами, враховуючи і розраховуючи на те, що вам допоможуть. Залишайтеся із Суспільним. Зустрінемось.